Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 7 березня відзначають День пам'яті преподобного Мойсея Білозерського – Маврикія. На Маврикія прилітають перші граки та шпаки, і це вказує на ранню весну. Цього дня можна навіть почути спів польового жайворонка. У давнину помітили, що прохолодний день 7 березня вказує на те, що літо, скоріш за все, буде дощовим. Які ж сюрпризи приготувала погода найближчої доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях триматиметься хмарна погода без опадів. Термічні показники 0-1 градус у нічну пору та від 8 до 12 градусів у день. На півночі країни сонце цього дня буде рідко з'являтися з-за хмар. По всій території без опадів. А термометри фіксуватимуть від -1 до +1 градуса уночі та від 2 до 7 градусів тепла у день. Небо захмариться і над східними областями. Минеться без опадів. Температурні показники вночі сягнуть від 0 до +2 градусів Цельсія. Вдень очікується від 4 до 6 градусів вище нуля. На півдні на зміну ясному ранку прийде похмурий день та вечір. Однак опадів не передбачається. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть +1, +2 вночі та 9-10 градусів з позначкою плюс у світлі години дня. У Криму день обіцяє бути малосонячним, тільки в ранкові години ненадовго проясниться. Температура повітря протягом ночі становитиме від +4 до +7, а в день +10, +13 градусів Цельсія. У центрі країни спостерігатиметься похмура метеокартина. Однак опадів не буде. Температура повітря вночі становитиме від 0 до +2 градусів, в день 5-6 градусів вище нуля. 7 березня 1932 року народився Володимир Дахно, український кінорежисер анімації. 1955 року закінчив архітектурний факультет Київського інженерно-будівельного інституту. З 1960 року – художник. Пізніше був режисером творчого об'єднання студії «Київнаукфільм». Володимир Дахно – автор понад 20 мультфільмів і найбільше відомий тим, що створив улюблених персонажів мільйонів глядачів – трьох запорозьких козаків, головних героїв серіалу мультиплікаційних фільмів «Як козаки» і мультфільму «Енеїда». Далі про погоду. Тож, найближчу добу у Києві та області спостерігатиметься суцільна хмарність, однак минеться без опадів. Температурні показники протягом ночі становитимуть +1, +2 градуси, в день +6, +7. Вітер південно-східний – 4-8 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.